Це якась новинна агенція франківська, так? Новинна агенція, на якій є окрема програма ЦЙО, типу ток-шоу. Всіх вітаю, це Вагабунду, тут Йод. І ми зараз будемо розмовляти про наше місто. І ця розмова має бути цікава двічі, втричі, тому що ми будемо розмовляти з людиною, яка є архітектором за освітою, це був головний архітектор Львова, людина, яка є урбаністом, і людина зі Львова, тобто франківськ зі Львовом говорить, і говорить про архітектуру. У нас в гостях Юліан Чуплінський, добрий вечір, добрий день, Юліан, радий вас бачити, що ви добралися, і мені буде цікаво з вами поговорити, тому що, коли я готувався, то я дивився ваш YouTube, слухав, що ви говорите, це дуже цікава думка стосовно того, що твориться з Франківськом і у Франківську з містом, і в тому числі і з архітектурою і так далі. І ви зараз приїхали у зв'язку з історією з готелем «Дністер». І ви не перший раз у нашому місті, і от починаю з готелю. Він зараз реставрується. От ви його бачили вже минулий приїзд, коли ви робили з Марічкою матеріал. Ви вже маєте судження, навіть вже з того, що бачили. Це ремонт чи це реставрація, на вашу думку? Я думаю, що це реконструкція. Реконструкція. Це реконструкція, яка не має, згідно з законом, мати права, тому що... Немає? Немає права на пам'ятках архітектури. Згідно законодавства, якщо це пам'ятка, до неї застосовується виключно слово «реставрація». Угу. Може бути реставрація з пристосуванням під щось, але не реконструкція. А це пам'ятка архітектури? Я так думаю, що так. Так, це пам'ятка архітектури, і значить, це, в принципі, незаконно. Ну, я вважаю, коли на будову нема доступу, важко судити в деталях, але я просто бачу, що це... Ну, то, що ви зовні навіть побачили, допустимо, так. Ці два поверхи псевдомансардних поверхів, це очевидно, що це є. Не відновлення даху і така, ну, волюнтаристський об'єм. То ж називається якийсь новоділ виглядає, це, так? Так. Біда. От архітектурна спадщина, старе каміння, от це все, чому таке важливо, чому його так важливо берегти? От? Питання, вроді би, ніби наївне, але з другого боку, ні, ніякої наївності немає. Відповідь не така очевидна, суть, що відбувається у нас в містах. Насправді я вийшов з, скажімо, у мене освіта архітектурна в першу чергу, і у архітекторів, скажімо так, 2000-х років, які виховувалися і вчились 2000-х, було страшенне бажання робити щось нове, в тому числі в мене. Тому що з такої ревності до Заходу. Ми дивилися, що робиться в Австрії, що робиться в Німеччині, в Англії. Ми страшенно відчували, що ми програємо, як в можливостях будівництва, як в матеріалах, як в школі, як в підходах і так далі. І був такий час, в тому числі, зараз насправді Європа дуже по-різному. Є європейські міста, які бережуть кожний камінчик, а є міста, які навпаки роблять дуже сучасну архітектуру. Це залежить. Це нема такого. Це новоділ, так ви сказали, але тим не менше ми зробимо таку якісну копію, що навіть їх взяли в ЮНЕСКО, так, в список світової спадщини. Лейпциг не відновлював так от все достеменно, і так само Кьольн, але ті речі, які збереглися, ну, наприклад, собор Кьольнський, тут безперечно це є така, ну, підхід як до святині. Хоча, попри то, біля Кьольнського собору впритул стоїть філармонія, абсолютно модерністичний об'єм. Зверху подивитися, таке враження, що вагони поскладали, просто вагонне депо вокзалу якогось.
Але тим не менше вони побудували не житловий будинок, а побудували філармонію. Тобто це дуже залежить, але на питання, знову ж таки, відповідаючи ваше, це є, чому треба берегти, тому що у нас дуже мало тої спадщини є. Порівняно з Італією, порівняно з навіть тою самою Німеччиною, у нас дуже мало цієї спадщини, вона недооцінена, вона нищилася нами ж самими. І не тільки війною, а й совітами, і нами самими. Я думаю, що найбільше нами нищилася, ніж навіть совітами. От, тому і треба берегти. Тобто, бо воно просто зникне, і потім ми будемо тільки по фотографіях так висловлювати сум, тугу, що от дивіться, як гарно було. Хоча нічого не зробили для того, щоб це зберегти. От ви зараз ви об'їздили і зараз їздите по містах України. От вроді я дивився в Фейсбуці, ви недавно були в Чернівцях. Я був в Чернівцях, був в Кам'янці-Подільському, та й буде наступне. До кінця березня буде багато огляду. Саме з цією ціллю. От влоги ви робите так. І от ви оцінюєте ситуацію з архітектурою і урбаністкою. Мені ще цікаво, що ви ж себе називаєте вже не архітектором, а урбаністом. Якось наголосили. Міський планувальник, так. Mm-hmm. Тому що урбаністика, тут внести ясність людям, що таке урбаністика, тому що є факультет в Віденському технічному університеті «Urban Design», або в англомовному світі він називається «Urban Planning», тобто це є так звані містобудівельники. Urban, да. Тобто це є ті, що планують місто, це більше про планування генпланів, нової забудови або роботи з якимось великим шматом міста. Урбаністика – це більш приземлена річ, яка стосується аспектів комфорту пересічної людини в місті. І це є про проекти доріг, проекти скверів, про проекти громадських просторів, під'їзди, пандуси, тобто такі дуже речі приземлені. Тобто це не такий певний замок слонової кістки, архітектури, ближче до мистецтва взагалі, а це прив'язано до людських потреб. Абсолютно, так. Урбаніст – це точно не архітектор. Угу. Ну, тобто, мислено, що він може мати архітектурну освіту. Угу. Але він – це не про красоту. Більше того, більшість архітекторів не урбаністи, по своєму духу і по своїй суті. А урбаністу краще мати архітектурну освіту чи не обов'язково? Не факт. Не факт, тому що урбаністи – такий океан, там може бути людина журналістом, угу, або соціальним працівником, або соціологом, збирати дані, аналізувати. Дуже багато економістів працюють над стратегіями економічними міст, не теж урбаністи. Тобто там просто архітектору легше, бо він може креслити схеми, ці діаграми, різні графіки. Ну, ремесло. Так. Але є дуже багато класних урбаністів, які не є за освітою архітектором. Зараз, секундочку, нас будуть перерватися там щось з мікрофоном, чи що батарейка сіла, да? Один момент, ви почекайте. Ми зараз швидко поміняємо і будемо продовжувати говорити. Поки ми міняємо, я вам ще раз нагадаю, що ми говоримо з Юліаном Чаплінським, відомим архітектором і урбаністом зі Львова, який має власний влог на YouTube, який саме займається аналізом і оцінкою урбан-атмосфери в різних містах нашої країни. Я не збрехаю, правильно сказав. А ми тут будемо пити? Так, ми будемо пити. Давайте ми з цього почнемо. Да, цей от відлік, я думав, що такий просто ритуал. Ні. Що це за ритуал, крові порожні? Ви, до речі, можете і курити в разі чого, тобто, щоб було комфортно. Дякую, мені ваш формат дуже подобається, домашній. На вашу думку, от ви об'їздили багато міст і далі їздите, оцінюючи ситуацію. Якийсь помітний прогрес є, щось міняється, якісь добрі приклади, які погані? То, що я бачу, що міняється, це те, що з'являється попит взагалі. Тобто молодь, молоде покоління від 18. Мій блог дивиться люди від основної 50%. Глядачів – це вік від 25 до 35 років. Це дуже добре, так. Це означає, що це покоління, яке буде наступні 10 років робити погоду в цій країні. Ну і в цих містах. Ось. І я бачу, що попит з'являється. З'являється дуже багато видань, які аналізують. З'являється дуже багато різних версій, гіпотетичних проєктів, наприклад, по Києву, по Хрещатику. І з'явилося кілька феноменальних бюро, які дуже займаються, наприклад, як Максим Куцюба, ландшафтний архітектор київський, бюро О, Антон Олійник, Харківська школа архітектури на чолі з Дроздовим Олегом.
Ну і у Львові, зрештою, перша тема власне приземленої урбаністики було створено комунальне підприємство, інститут просторового розвитку, його очолив Олег Шміт, який, між іншим, за освітою журналіст і чудесна людина, і він очолив велорух. Тобто цей власне мувмент за права велосипедистів. І починав дуже активно і багато чого зробив. Хоча зараз насправді у Львові відбувається реванш, так скажемо, не урбаністів. Тих, хто дуже не любить урбаністів, це переважно люди, які їздять автомобілями і вважають, що так і має бути. От, і цей маятник буде хитатися ще дуже довго. В Києві, скажімо, поки що не наступило, маятник ще не хитнувся в сторону урбаністики взагалі. Тобто, що у Львові він вже відкатується назад, потім буде знову рух туди, а то зараз є в Києві проблема. В загальному я більше стараюсь бути оптимістом. Тому що я знаю людей, я не буду називати прізвище, щоб вони не образилися, але я знаю людей, які знають, як має бути, дуже часто бувають в Європі, вчаться, ставлять приклад Нідерланди, Данію і так далі. Потім дуже в них руки опускаються, бо вони бачать, що вони тебе б'ються головою в стіну, і немає ніякого фідбеку від влади, і вони просто кажуть, що ця країна просто фейк стейт, типу, тут нічого не буде. В цьому сенсі мається на увазі, так? Так. Ті ж самі забудовники – це антиурбаністи, мабуть, за визначенням. Знаєте, да? Є в більшості своїй так, але вони насправді… Забудовник – це бізнесмен. Він думає дуже прагматично, економить гроші, ресурс. Я знаю дуже крутого київського забудовника, який думає про урбаністику, і його об'єкти класні. Через що, якщо він такий от прагматичний? Він сам архітектор з освітою. Він мав досвід чиновника в КМДА. Потім він пішов в бізнес, і він оточив себе власне крутим архітектором, який йому цю тему, я це називаю, продали. Він то влюбився в цю тему, він цікавиться цією темою. У Львові також є забудовник, який тим цікавиться, і його проекти стали резюче кращі. Навіть не один забудовник, я думаю, 4-5 забудовників крупних, які почали вже на це звертати увагу, розуміти, що так, це щось ми не трохи не так робимо, і будемо робити краще. Тобто можна сказати, що в принципі все-таки урбаністика вже потихоньку отримує голос, стає модним. Так. Покоління нове підростає, скажімо, років через 10, це вже може і запанувати так, як панує в Європі. Європа вже поглинена з цими підходами чи ні? Європа різна є. Дивіться, є дуже, навіть Польща є різна. Тобто Гданськ – це є столиця урбаністики. Урбаністики, так. Варшава старається дуже. Але в неї ще не зовсім виходить. Ну, то, по суті, це основний клієнт урбаніста є міська влада, муніципалітет. Так. Якщо муніципалітет не зацікавлений в тому, то відповідно він з тим не працює. Відення вже бездоганне урбаністичне місто, Амстердам – бездоганне місто, Копенгаген – бездоганне. А оці східні міста… А які ви перше назвали Львів? Чи ви почулися? Ні, я Гданськ назвав. Гданськ, а потім ви назвали Амстердам зразу, так? Да? Мені почулося, чи ви Львів не назвали? Ні, Варшава, ні, Львова. Ні. Львів має тільки хороші кілька цеглинок, хороших прикладів, які... Порівняння, наприклад, з Кривим Рогом, там, я не знаю. Ну, то ми Амстердам порівняємо з Кривим Рогом. Ну, так. Да. Просто я знаю, скільки треба зробити, то треба зробити, грубо кажучи, 1000 об'єктів. Щоб це от рівно 1000. Вулички, провулки, площі, сквери, так, і так далі. А ми зробили там десяток хороших проєктів. І то вони не всі закінчені, ще не за всі. На порядок менше. Значить, це все-таки залежить в тому числі і від громади, і від влади на місці. Так, однозначно, влада. Значить, від персон. Від персон, так. Скажімо так, в першу чергу від громади. Якщо громада буде штурмити владу, вони почнуть на це звертати увагу. Якщо громада не активна, то нічого і не буде однозначно. І я вважаю, завжди про це говорив, що у Львові сильний мер тільки тому, що сильна громада. Тобто вони його постійно штурмлять. Тобто Андрій Іванович, немає ні хвилини спокою просто. Йому постійно хтось незадоволений. Навіть вчорашні колеги, друзі, вони сьогодні можуть бути незадоволені. Тобто, а він, грубо кажучи, і ведеться на це, він реагує, мається на увазі. Що ведеться, так, однозначно, я вважаю, що Львів є хорошим прикладом, як комунікувати з народом. Всі рішення виконкому, всі в прямому ефірі.
Ютубі всі сесії міської ради переглядає порядка 7 тисяч людей в онлайні. В містобудівні ради також показується, всі активісти, всі журналісти, які цікавляться темою, вони можуть дивитися це і дивляться. Тут же через хвилину, буквально після виконкому, всі видання львівські публікують, що де буде побудовано. Тобто, тому що видалось місто будівні умови. Ну, тому що в виконкомі теж є маса людей, які вже просто починають тормошити. І... Ну, і виконком, бачите, Львів взагалі пішов таким шляхом, що він схитрував законом, тому що згідно закону містобудівні умови і обмеження може видавати виключно орган містобудування, себто головний архітектор міста. Угу. А місто Львів зробило ухвалу сесії, яка була проголосована, яка визнала органом містобудування не управління архітектури, а виконком міської ради. І це є два таких, скажімо, по-перше, залазить політика в будівництво, але воно і так в політиці. Але з другого боку, це публічний процес. І якщо ж ну, зовсім якась, за перепрошення, какашка має будуватися, то все рівно виконком не є ручний, він свідомо має різних представників. Mm-hmm. І вони починають між собою сперечатися і кажуть, ні-ні-ні, хлопці, типу, давайте тут. І вони можуть не проголосувати, вони колективний орган. Головний архітектор не має підстав не видати містобудівні умови і обмеження, якщо подалися повний пакет документів, якщо є земля з відповідним судовим призначенням, якщо там є містобудівна документація, яка відповідає тим умовам. Розумієте, так? Тобто це тільки рівно три причини, це написано в законі. Якщо архітектор скаже, мені не здається там у вас неправильний пандус, або мені здається у вас неправильна не кількість автомобілів місць, то це є причиною звернутися у правоохоронні органи. Тобто він має аргументувати? Так, але ці аргументи не прийме прокурор. Навіть не прийме прокурор. Тому що він скаже, в мене написано в законі три причини, по яких ти можеш відмовити. А якщо ти не маєш ті причини, типу, ти мусиш видати 10-денний термін, інакше це корупція. Це добре насправді? Але це ж тоді архітектор не має слова. Все місцеве законодавство пишеться лобістами забудовників в Верховній Раді. І воно заточено, вони мотивують завжди тим, от ставлять приклад Америку. Що дивіться, як Америка круто пішла, тому що в них свобода дій для бізнесу. Що бізнес залітає, отримує документи, що нема корупції. І це є брехня. Тому що в Америці теж є корупція. І будівельна мафія просто шалена. І про це навіть Трамп колись сказав, що до президентства, що його питали, так, що ви мали зв'язки з мафією. Він казав, хто хоче Нью-Йорк побудувати, хмарочос, так, не може не мати справи з мафією. От, тому це все є чуш, а європейська доктрина полягає в максимальному обговоренні, максимальному договорі суспільному. Угу. Що якщо еліти і всі охочі, скажімо, зберуться, і влада промодерує процес, і щодо містобудування скаже, друзі, давайте в Івано-Франківську зробимо, що всі дахи будуть черепичні. От ми так вирішили, ми хочемо це. І це вся кожна влада, яка б політична сила не знала, не була, вона буде розуміти, що це є дійсно голос народу. Або скажуть, давайте ми не зробимо пішохідний центр, наприклад. Ми хочемо цього. Або ми не хочемо будівництва в тій-то зоні. Ні при яких обставинах. Хай це буде хоч там, не знаю, син Божий там будувати, розумієте? No. Тобто, але це влада повинна промодерувати цей процес і сказати, що типу, ми вас почули, оформити це в реферат, грубо кажучи, виставити. Народ каже так, сесія проголосувала, і всі бюджети. Всі дії виконкому, всі дії сесії, всі мають йти згідно цієї інтегрованої концепції. Це називається в світі інтегрована концепція, деколи це називається мастер-плен або динамік мастер-плен. Але це тактичні дії, те, що схоже на п'ятилетки радянські, але радянські п'ятилетки придумували з кабінета компартії просто. Да? А тут це є договір. Тобто це про принципи, це не так про якийсь там несусвітній фантастичний генплан міста, який ми намалюємо генплан і всі будуть тішитися, що у нас він є. Ну, але ця чортова демократія, вона вбиває можливість, скажімо, існування генія архітектора, який на своїй інтуїції може сказати, що це не підходить, але він не має права доказати, тому що є ці три пункти. Так же? Геній архітектор має пристосуватися до вимог часу. Якщо раніше геній архітектор – це був просто служитель багатої людини, будемо відверті, так? Якщо
Антоніо Гауді, якого любив всі, ну, то він просто мав дуже крутого замовника, ну, з бабками. Який позволяв йому бути. В Барселоні були сотні таких, як Гауді, геніїв, яким просто може так не повезло. Угу. То саме Йозеф Главка в Чернівцях, він просто мав хорошого замовника. Той саме Городецький в Києві, він просто міг себе продавати. Але вони працювали з при авторитарних владах, так? Угу. Коли вирішував там цар-батюшка, імператор або якийсь там видатний там чоловік. Зараз ми зайшли в час не різких рухів. Uh-huh. Тобто час різких рухів, розмашистих от таких речей, вони приводять до фатальних наслідків. No. І людям треба зрозуміти, що так, ракет, стоп, давайте зупинимося, подивимося вліво-вправо, як ми живемо, давайте поприбираємо в нашій хаті, потім вийдемо, поприбираємо в нашому дворі, поприбираємо в нашій вулиці, і раптом несподівано ці вулиці стоять настільки комфортні, що починає бізнес сюди йти, то uh-huh. місто, починають відкриватися компанії, не виїжджати молодь в Штати, тому що у нас прекрасне місто, mm-hmm. у нас дешево, у нас недорого, у нас історична спадщина. І такими категоріями мислить маса людей у Львові. Тобто я, коли це слухав, я вступив в третю каденцію мера на посаду гуморитектора, коли я слухав 10 років перед тим, що вони говорять, треба почистити рекламу. Що почистити рекламу? Що вам заважає за рекламу? Та хай собі буде. Треба там зробити велодоріжки. Що велодоріжки? Що ви там хочете? Знаєте? Тобто, я був той звичайний, звиклий обиватель, скажімо, mm-hmm. міста, який думає, що це фірню робить. І дійсно особа мера, яко людина, яка або підтримує якийсь рух, або сама його педалює, звичайно, що вона безперечно важлива. І роль особистості в демократії феноменально потрібна, звичайно. А що ж так, вас цей мер, який зараз є, запросив на посаду головного архітектора, так. І ви при цьому ж мері пішли з посади? Так. А чому ви пішли? Я пішов, тому що я дуже змучився, я дуже виснажений. Я... Від бюрократії? Від всього. Від mm-hmm. бюрократії, від реакції людей. Львів пережив будівельний бум. За мого часу було збудовано десь 4 мільйони метрів квадратних житла. І для того, щоб воно не було подібне на просто коробки, треба було працювати з кожним девелопером і дуже багато нервів втратити. Плюс це дуже політична посада, це постійний тиск з боку ЗМІ, з боку mm-hmm. активістів і так далі. Багато наклепів, які відбувалися на мені, на моїй сім'ї. От. І я просто фізично виснажився, і тут підійшла пропозиція стати заступником міністра. Я погодився і поїхав. Тобто ви все-таки більше артист, чим службовець і так далі? Ні, я не артист, ні. Я більше модератор. Мені вдається модерувати дуже багато процесів. Я ніколи не хотів мірятися артистичними скілзами, тому що є дійсно дуже багато талановитих архітекторів. Є угу. слабші за мене, є сильніші за мене, так, якби, в якихось таких там, професійних, скажімо, колах. Але виявилося, що... Тобто блог свій я задумав тоді, коли ще був чиновником. Угу. Для того, щоб пояснювати докладно людям, що от є така пропозиція, я її пояснюю очі в очі. І людина має право не погоджуватися зі мною, але вона, в крайній мірі, має доступ до от, інформації напряму. І так воно закрутилося, я побачив, що дуже багато, що мені вдається переконувати людей або впливати якось вербально. І я зрозумів, що може це і краще впливати напряму на людей, ніж сидіти в кабінеті в міністерстві і читати кожен день тисячі документів в стилі, посилаючись на постанову Кабміну, там від такого-то числа, згідно такого-то законопроекту, законодавчого акту і так. Але ви не останній архітектор, судячи по вашому портфоліо. Ви не просто черговий архітектор. Мене таки питалися журналісти, каже, ви як себе оцінюєте? Як тільки кльовий архітектор? Кажу, я не останній архітектор точно. Ну, кльовий, то окей. І я так розумію, що зараз ви повністю задоволені, ви знайшли своє місце, де ви от абсолютно вас співпадає з вашим от внутрішнім порухом, це модераторство, то, чим ви займаєтеся і так далі. А чи не існує у вас туги за саме архітектурою? Я працюю із архітектурним проєктом. Працюєте? Я, просто, угу. я маю колег-партнерів, які мають дуже це швидко прокачання ті речі, ми з ними радимося. Угу. Вони питають моєї поради, я більше концентруюся не на фасадах, а більше на плануванні, напевно, на продажу ідей, власне, урбаністичних девелоперам і замовникам.
але я не займаюся проєктуванням об'ємним, це точно. Mm-hmm. Так. Ну, прекрасно. В принципі, вам можна заздрити, бо ви знаходитеся в спокої з собою. Залишилося запитати, чи стає вам грошей зараз, допустимо. Я не знаходжу спокою з собою, це точно. Бо я, в принципі, людина, яка, типу... Я не про той спокій говорю, ви на своєму місці зараз маєте для себе. Я думаю, що так. Ну, і це головне, комфорт. Так, так. Мені комфортно, якщо ви питаєте, чи... Я заробляю добре зараз. Нормально. Я дуже добре заробляю. Прекрасно. Зараз. Я заробляю різних... І з YouTube-каналу я заробляю з консультацій, я заробляю з тих урбан-проєктів, у мене є мистецькі проєкти початі, тобто я скрізь заробляю. І займається тим, що вам заходить, що це? Так, так, вам так, треба так, задати. Всі людині треба насправді задати це. Приклад. Так, ви не раз були у Франківську, такі ваші враження, що з цим містом, з нашим містом добре, що не так, чим цінне воно, в чому фішка нашого міста, наприклад? На ваше львівське око. Я насправді хочу почати з того, що я дуже люблю Франківськ. Через що? Через масштаб. Ага. І через певну така ментальність людей, вона мені порівняно зі Львовом говорить про спокій. От ми дійсно, ми два галицьких міста поряд. Так. Просто ми трошки менше, але ми дуже різнимося ментальністю. Різна дивна штука. Що? Франківчани дуже спокійні. Тобто така якась внутрішня вихованість. Львів'яни такі дуже неспокійні, от постійно їх щось задіває. Вони от, починаючи від геополітики, треба вирішити за кавою, до банально чого тут він там сміття своє не так виніс чи поставив, чи ще щось. Тобто такі дратівливі більше. Це якісь давні природні столичний пафос, чи що це є? Ні, це не столичний пафос. Я думаю, що це просто... Дивіться, Київ. Це є місто без рідного населення, яке і масштаб його такий, що там губиться будь-який злочин. От просто будь-що губиться. Людина mm-hmm. тратить масу часу на добирання, і вона хоче вдома закритися, щоб вже мати там виспатися чи якось. От нема життя на вулиці. Mm-hmm. Тобто масштаб франківський дає можливість людям зустрічатися, бачитися, ходити пішки і жити на вулиці. В домашній тапочках в хаті своїй. І Львів схожий на село, він трошки більший і він має постійне вливання студентів. Тобто багато університетів приїжджає з інших міст, потім вони залишаються і вони так би привносять свою цю культуру, але львів'яни мають такий, знаєте, гонор у всьому розбиратися. І опір до приїхати. Тобто, типу, там, медики, ну, от вони мають свою спільноту, там, політехніки свої спільноти, юристи, там, і вони от крутяться, постійно крутяться, і вони, відповідно, хочуть від влади щось, і вони, але вони і ініціюють щось. Тобто, от львів'яни дуже такі, ми хочемо, ми типу, ну давайте там, ну колись це було виражалося просто пам'ятника. Давайте пам'ятник Шотому поставимо, Шотому, а ще ви там дошку вам реально. Тобто це була така концентрація на пам'яті. Потім пішла концентрація на певному такому пафосі, що дивіться, які в нас класні будинки, які в нас класна архітектура. А потім це влада підігріла різними фестивалями. Фестивалі починали ще там з вина і сиру, потім галицькі фестини, вареники, там на Різдво, на Пасху. І взагалі Марічка Верешок люблю зі Львова, грубо кажучи. Так, і воно так закрутилось, потім перейшло більше масштаби, в джазовий фестиваль, типу, знаєте, і воно приводить з одного боку до підняття культури, звичайно, тому що, напевно, в 90-х роках джаз слухав, напевно, 2% населення. А зараз відсотків, думаю, 18 твердо слухають джаз, що не просто там ми його можемо витримати, а вони тебе дійсно mm-hmm. слухають. Ось, і от тим мені за Львів вирізняється, що типу, всі дуже багато хочуть цієї ініціативності, а потім, відповідно, коли їм кажуть, знаєте, на то або нема грошей, або нема місця для вашої ініціативи, або ще щось, вони починають обурюватися. Ну, такий, скажімо, більше таких скандальний народ mm-hmm. в хорошому сенсі скандальний. Я розумію, що неспокійний народ. Так якби от це. А франківськ, наприклад, і тут така сімейна атмосфера, так от, щоб от, головне, щоб вийти там, ну, одружитися, мати сім'ю, посадити дерево. Ну, мені так здається. Я не можу сказати категорично, але навіть спілкування от за кавою спокійніше значно. Ми говорили про владу, про вплив влади на урбаністику. Що би ви порадили як урбаніст?
от як профі, на цю тему, нашій владі і нашій громаді? Ну, дивіться, я знаю, не знаю, особи, я не знаю буквально особистостей тих хлопців, я знаю, що була група людей, які, я бачу, почалися і велосмуги малювати, і площа Міцкевича прекрасно зробили. Тобто поодинокі моменти пішоходизації вулиць, вони, це означає, що є люди, які того хочуть, їх треба підтримати максимально. А що я бачу? Дві помилки основні. Просто огидна архітектура нових комплексів. Це треба лікувати. Це треба лікувати за рахунок, по-перше, грамотних детальних планів. І якщо колишня промзона перетворюється в житло, окей, хай буде, але зробіть правильний детальний план, зробіть конкурс, подумайте, що там треба, тому що місто просто, я бачу, віддається речі і будується, купівельна спроможність не є високою, будується дуже дешеве житло. Дуже можна якісь приклади провести оцеї огидності цих комплексів? Я не знаю, як вони називаються, але це от колись, я робив колись об'єкт тут в Франківську на вулиці, не знаю, як вона зараз називається, але її завжди місцеві називають Первомайською. Ми робили там один... Зараз на Сахарова називається, Першотравнева, це Сахарова. Ні, це Гординська вулиця, там, напроти молитовного дому. Ось, і ми робили там, ну, інтер'єрно-особнячний колись проєкт, і я пам'ятаю, я мій враження, їздив 3 роки в це місто майже через день. І от цей затишок, мені так подобалося, я вже навіть думав, боже, може тут переселитися, може так кльово буде. І тут раптом, потім я пропав, у мене не було 6 років, я приїжджаю після Києва, я бачу іншу пасічну, якісь несуразні кольори, всі кольори капаролу, просто забріть в них просто цей кольорник. Це жахливо. І це перший момент. Дуже автомобілеорієнтоване місто стало. Тобто кількість автомобілів збільшилася, і місто просто мусить витиснути їх з центру. Задихається місто. Те, що я заїжджаю на площу Ринок, навіть добре, я плачу за це, але це нонсенс. Це просто нонсенс. Це місто, де коротких відстаней, де люди мають от в кайфі. На роверах їздити, пішки на роверах. А це вулиця Бельведерська стала жахлива. Тобто це було затишно, так, були хрущовочки там, але воно все було масштабно. І зараз це хто формує ці тротуари, які запарковані машинами. Тобто я бачу, що місто це не контролює. У Львові теж не контролює, здебільшого, але потрошки там йдуть драки, бої типу за кожний цей. І буває таке, що забудовник перемагає, буває таке, що перемагає здоровий глузд. А от як ви, до речі, що ви думаєте про типову ситуацію, в принципі, для західноукраїнських міст? Чому ви кажете для західноукраїнських? Тому що тут найбільше збереглася ще старовинна архітектура, коли теперішні забудовники будують під старовину. Це жахливо. Це жахливо. Це ну, тому що це, я в 2 словах постараюсь пояснити людям, щоб зрозуміли. Класична архітектура, всі стилі класичної архітектури базуються на античному ордері. Це були пропорції, винайдені ще в давній Греції, пізніше розвинуті в Римі, і які дали суперінструмент. Це як наука гармонії в музиці. Коли вам говорять там домінант, септакорд, він поєднується там в такій-то гамі тільки з цими нотами. Він не поєднується з іншими нотами. Ну є панк-рок, може бути і панк-архітектура, чи ж ні? Ні, правильно, власне, але панк-архітектура не може бути на базі класичної музики, ну, розумієте? Тобто ви або робите відповідні пропорції, відповідні засоби, і вони називаються там ритм, композиція, фактура тощо. Або ви робите сучасну архітектуру, яка просто рахується з тою попередньою, але вона має рахуватись по масштабу, по контексту. І західні, я дивлюсь, що зробить, наприклад, Швейцарія, для мене це такий тип найбільший показник, бо вона її не бомбили. Швейцарії в Цюрі, хоч і в Берні, ви побачите готичні фахверкові будинки. Але попри то ви побачите масу модерністичної бетонної архітектури, яка розвивається і далі. Тобто вони кажуть, ми то бережемо, ми робимо це, але робимо супер класно. І в них, от до швейцарців, вони фанати контекстуальної архітектури. Коли він, архітектор, каже, я так маю зробити, щоб навіть ніхто не помітив, що я те щось зробив. Угу. Щоб були видимі сусідні будинки, угу. А мій будинок так от затерявся, скажімо. І це є, ну, різні. У нас така егоїстичний підхід поки що, угу. Архітекторів. Ну,
це або скоріше неграмотний чи егоїстичний, то ну, дивіться, у вас є до того Дністра, якщо йти з площі, з пішохідної цієї зони, з фонтаном. Так, так, так. І от ми проходимо вуличку, де стоїть так. Модерністичний будинок з черепичним дахом. Це так званий регіоналізм. Коли модернізм, угу. на нього накладали дахи, це було це при Горбачові почали. Так, так, ну типа у нас велика вологість, тому мокнуть. Так, так, так. І це тому було рація, але вже з'явилися теми, що може прекрасен цей модернізм, який в своїй основі відкидає, ну, культивує функцію, так? Угу. Ну, то він нормальний, він нічого не зіпсув. Він не зіпсув, він не був в стилі класичних тих форм, розумієте? Тобто, якщо архітектура, вона є актуальна і правильна, і пропорційна, вона має просто ну, відображати зеркало вашого часу. Але це не означає, що ми повинні нищити все навколо, це однозначно. Несподіване трохи питання я вам задам зараз. Як зараз оцінюють радянську архітектуру і взагалі як її оцінювати? Чи є плюси берегти її, чи мінусувати взагалі? Я про це маю кілька блогів, тому, користуючись нагодою, всім рекомендую. Давайте, до речі, продиктуємо всім YouTube ваш. Просто Чаплінський влог, можна українською написати. Чаплінський влог шукайте в YouTube, воно вийде. Вийде першу стрічці. Насправді я зняв 4 блоги про львівську архітектуру радянського часу, окремий сталінська, окремий хрущовська, окремий брежнівська і окремий горбачовський період, тобто де показав, чому так сталося, от чому так робили там, чому робили так, і які були впливи, які економічні ситуації, і направду серед брежнівської архітектури та серед будь-якої, скажімо, будь-якого періоду були феноменальні архітектурні речі, які, можливо, дешево виглядають, але вони заслуговують на те, щоб їх як мінімум визначили, mm-hmm. що це є хороша річ. У Львові, наприклад, феноменальний був на той час автобусний вокзал з гіпердорогими конструкціями. Ну, зараз його, звичайно, перетворили в базар, там доліпили всередині мафи і люстра втрачена і так далі. Але та архітектура, чому вона так себе не викликає сантиментів. Перша політика, пам'ять про бідність, пам'ять про відсутність перспектив, пам'ять про другий момент, технологічний, вона дуже низької якості, вона не утеплена вся, вона вся холодна, вона вся звенить. Угу. І для того, щоб є приклади, наприклад, я був на Александерплац в Берліні, в конгрес-центрі, який радянський, ну, соціалістична архітектура, який відреставрований чітко, як його будували. Тобто з алюмінієвими вікнами. Похоники русські. Абсолютно. Всі відновлено просто та естетика модернізму. Я розумію, що це коштувало несамовитих грошей це зробити, але, знову ж таки, це публічний простір, такий ну, громадський будинок, об'єкт, який загружений постійно. І вони кажуть, є Західний Берлін, є Східний, і ми також найкращі зразки соціалістичного часу мусимо зробити. У Львові був прецедент, коли зруйнували, розібрали, викупив інвестор універмаг колишній, магазин «Океан», який класний. Ну, він так само холодний, він так само вже мав пластикові вікна помінені, тобто він вже був пристосований. В нього була мозаїка художника Патика. З рибами. Дуже симпатична дійсно річ, яка була таким яскравим такою плямою на тілі тих сірих, скажімо, будинків. І коли прийшов забудовник до мене брати місто Львова, ми кажемо, добре, збережіть цю стіну. Він та я от тобі чесний крест, значить там і так далі. І дійсно та стіна стояла. Вона стояла місяця два, і в один прекрасний день приїжджає бульдозер, тріс, і вона падає. Скандал був просто несамовитий. Тобто, тим більше, що я це публічно сказав, що вона буде збережена, а її тріснули. І я, значить, до того забудовника просто мат-перемат, Бога сина душу мать, і він каже, то не я, то дурний прораб, там щось там, значить, собі вирішив, що воно... Потім були різні версії, що вони копнули, і воно впало, чи вони не підперли. Я зараз не можу дійсно стверджувати. Але його нема вже. Але я думаю, так. що він насправді лукавив і направду просто думав додати собі 4 метри квадратних торгової площі. Але місто зробило з цього публічний просто скандал. На виконкомі кликали того архітектора, клімілі позором, як колись піонерів на лінійках. Типу. Тобто його так заклімілі, що він відновив цю стіну, бо, слава Богу, були
хлопці, які 3D-сканером відсканували цю стіну, і була точна копія до мозаїчного камінчика. І син ПТК з партнерами, за якісь, не знаю, які гроші, не думаю, що за серйозні, відновили. Вони це все були позбирали, посортували кожний камінчик, додали нової смальти, купили десь там в Італії і відновили. Але нова архітектура того нового торгового центру, вона настільки уродська, що спасіння того панно не сильно на щось вплинуло, розумієте? Так що це є еволюційний процес, скажімо. І після того виконком доручив управління охорони історичного середовища дослідити всі радянські мозаїки і взяти їх на облік, карандаш, на облік. І визначили ціннісні речі, попередили власників, що в них такі історії є, що треба це берегти. І їх, по-моєму, 400 знайшли. Це взагалі просто неперевершено. Я не знав, я як архітектор, я не знав, що у нас 400 мозаїк. Mm-hmm. Вони десь є всередині в корпусах, там, знаєте, заводських різних історіях і так далі. Тому радянська архітектура є класна, а є погана, як і зрештою всі часи було. Ну, головне, що це в ній теж є, що класно. Є. Ну, наприклад, ні, таланти ні, завжди ні, були. В ній треба знаходити, що в ній є цінного, так, і це берегти. Я думаю, що ринок, ну, я розумію, що я знаю, що це дорога конструкція, залізобетонна, вона доволі інноваційна. Вона, ну, скажімо, мені просто не подобається місце розташування. Ну, тобто, скажімо, якщо б на сьогоднішній день питались мене, чи таке можна будувати нове, то я б сказав ні. А тоді це побудували, і воно, мені здається, що воно просто поза контекстом франківського. Таке щось таке. Для такої архітектури треба відкривати площ. Навколо нього має бути сквери, дерева, ну, так, а не... Так, його просто забудували. Так. Але натомість, бачите, то, що побудували з вежечками якесь нове, там, змінним дахом, це взагалі нонсенс. Ні, ну це говорить, скажімо, забудова франківська, мені здається, говорить про те, що нема розуміння архітектора, як взагалі воно має бути. От все якось випадково. Там таке. Єдиного розуміння. Еклектика лізе в очі, да? Так? Ну, це дозволяє наше законодавство. Наше законодавство говорить, що за вигляд фасаду відповідає тільки замовник і архітектор проєкту. У нас немає, настільки в історичних ареалах погоджують паспорт фасаду, якщо йде реставрація пам'ятки, то це вимагається паспорт фасаду. А так паспорти вже відмінені давно. Одна з проблем в українських містах ще це масштабна забудова, і в першу чергу житлова і комерційна. В першу чергу я от про житлову зараз скажу. Ці ростуть цілі мікрорайони, які називають всі вони, як називають їх, елітними. Угу. Ось, і називають їх Манхеттенами. Так, ну, Манхеттен, Сінгапур, Велика Британія. Ні, я Манхеттен не йшов, у нас є у Львові Манхеттен, і у вас, ну, у нас Манхеттен, якось по-другому люди називають. От, так. Але там тісно. Нас придумали таку хохму до того, що хотів жити як на Манхеттені, але опинився в Уйко-Снєтені. Ну, так воно є. І там переважно тісно, там мало зелені, там мало площі, громадських просторів. Це через що? Через жадність і бідність, через і брак компетенції архітекторів, чи через що це є? Чи так, тому що треба скоріше розселити, заселити? Через всі ці речі. Через, першу чергу, через попит. Народ попит, так. Народ купує квартири. У нас банківська система нульова, тобто ми не інвестуємо, ми не кладемо гроші в банк, ми боїмося. Ми постійно вкладаємо гроші, інвестуємо в житло. Але, знову ж таки, купівельної спроможності немає доброї. І плюс це є неправильне поводження з землею влади. Все починається з земельної ділянки. Відсутнє планування комплексне міст і бачення, і домовленостей нема. Так? Нас там, ну, як думають містопроект? Там, каже, ну тут була семиповерхова забудова. Згідно ДБН це є Ж3. А вже три може бути люфт від 7 до 12 поверхів. Ну, звісно, що якщо я маю ділянку, і в мене є законний люфт, щоб мені не побувати 9 поверхів, так? Тобто, Прагматика. Тобто це є всі, ну, абсолютно всі, от що ви перелічили ці точки, вони всі актуальні. Як з цим боротися? От, власне, Як з цим боротися? Це є, тут має бути кілька моментів. В першу чергу, ну, взагалі глобально треба пам'ятати законодавство. Тому що ця проблема є скрізь.
І я бачу, як, щоб ви розуміли, в корупційних схемах ДАБІ в Києві обертається в рік 8 мільярдів доларів. 8 мільярдів доларів заходить да. в Київ з кожним метром квадратним цієї країни. Хто може відмовитися, устоять від такого, ну, да. таких речей? І всі ці от псевдореформи добіти, якби вони, ну я сміюся з цього. Я там був всередині, я знаю, що це нонсенс. Я кажу, все, стоп, добра не жди сподіваної волі, цар Микола і приспав, розумієте? Тобто, і от людина, яка робить це з Дністром, вона прекрасно знає, що вона просто занесе вход по таксі, такса руб і виход руб. Все, типу, і він буде тут битись хоч головою в стіну. І виграє будь-який суд, бо ДАБІ йому підпише і введе це в експлуатацію. А буває, що місцеві тиснуть, скажімо, і кажуть, що ДАБІ, що не підписує, він піде і корумпує суддю. І суддя рішенням суду зобов'яже ДАБІ ввести це в експлуатацію. І такі прецеденти у нас є у Львові по двох об'єктах. От. І тут вже питання, чи влада бореться. Угу. От влада може, насправді, що може зробити мер? Мер, дійсно, не має права зайти на його будову, оце є приватна власність. Але я думаю, що там і стільки відхилень по воді, по каналізації, по електриці, що там можна обрізати ці контакти. Це вже в компетенції мера. Мер погоджує будівельний майданчик, він його може відмінити. Мер може кінці-кінців просто покликати на публічну розмову. Мер багато чого може. Ну, але хто стоїть проти 8 мільярдів доларів? І мер може судитися від міської ради за гроші громади. Ви отримуєте департамент юридичний, який має боротися за права громади. У Львові перманентно щодо будов є в судах, я думаю, штук 200 суддів. Перманентний процес просто. Якісь пограються, якісь виграються. Основна проблема, як мені здається, це... Давайте закінчимо. Але основна проблема – це відсутність ініціативи громади. Ну от власне, що... Це основне. Бо що ви дивилися, просто перейшли, перекрили вулицю в одній і другій точці, розумієте? Повірте мені, що забудова би змінила моментально світ. Поки людей це влаштовує, вони думають, що це гарно, це класно, а що, нормально, утеплений будинок, типу, все. Ну, в Києві, я знаю, в мене багато знайомих, там є досить потужний рух, зараз вони борються на Великій Житомирській, там, на пейзажці, там вони щось з ними воюють, і час від часу якісь є перемоги. Я знаю, що в мене є друзі, які активісти, якісь там дві ж постійно у них є, не знаю. Біда в тому, що у нас все збочено в цій країні. У нас активісти теж бувають справжні, а бувають, які просто тушать забудовника, щоб він поділився. Та, якби... Час посправди. Так. Це інший, але насправді, власне, чому є перевага малих міст? Тому, що люди не одного знають, і я колись собі думав, чому у нас якось у Львові не так, як в Києві, бо в нас є таке слово «не випадає». Знаєте, типу, не роби так, так не випадає. І є дуже багато от людей, той видатний стоматолог, той видатний там, не знаю, власник будівельної компанії, той видатний ще щось. І вони от сидять і так розуміють, ну так не роби, так не випадає робити. То є сором, тобто є розуміння, що типу, блін, ну я подивився на людей, ну трошки перегинаю палку. Типу. Mm-hmm. А в Києві, ну там, господи, хто, де, що, звідки, розумієте, це є проблема величезних міст. 21 століття, все далі і глибше ми заходимо в онлайн, віртуальний простір. Штучний інтелект може стати конкурентом для архітекторів, для представників багатьох інших професій. Як ви думаєте, чи будуть готові жити, і чи хотіли би люди жити в будівлях, спроєктованих не людиною? Я в це не вірю. Поки це що. В прямому житті навряд чи буде. Я думаю, що штучний інтелект буде застосований, наприклад, в проєктуванні доріг, коли там пролетить дрон, просканує рельєф, а штучний інтелект розставить стовпчики під ліхтарики чи під там, дорогу, якусь дорожню інфраструктуру. Це насправді, я думаю, так, це супер. Так що проєктувати цілі будинки для житла, я в тому сумніваюся. А що більш творчі, якісь широкі, це що це ще рано. Два останні запитання, тому що час вас підтискає, знаю, що вас ще ви приїхали і по других справах. На вашу думку, які навички є на сьогодні важливі для архітектора, які мають бути? Та насправді рівно ті самі, що були. Ну, я завжди рекомендую архітекторам бути ерудованими максимально не тільки в сфері архітектури,
просто ліво-право бути розвинутими ерудитами, щоб було розуміння, враховувати історію місця, враховувати людей. Тобто, чим відрізняється сучасна архітектура від того, що було раніше, це те, що це вже про людей. Тобто це не просто про мене як егоїста, який намалював геніальний фасад, це про то, що я зроблю, чи як я зможу покращити людське життя на цій вулиці чи в тому районі. Тобто це от просто парадигма змінилася. А все решта те саме, то все, що вчать в університеті, все треба. Чим краще, там, чим більше, тим краще. Останнє питання. От досить все насправді безнадійно з цим в багатьох випадках виходить. І то, що неможливо пробити, тому що 8 мільярдів доларів, ніхто проти цього не може устояти і надіється на рух людей. Ну окей, не завжди це перемагає. Що вас тримає у цьому руці, що от ви не випускаєтеся? Я вірю в людей. Я бачу, що я бачу того вже згаданого мною забудовника в Києві, який думає про урбаністику, який робить непересічні проекти. Він зробить 3 непересічні проекти, інший це побачить, підглядить і теж зробить краще. У Львові приїхав австрієць, відреставрував будинок, і місцеві подумали, що так можна було, виявляється, і почали теж реставрувати свої майнові комплекси. Хороші приклади, ті камінчики, коли я запитався німців, кажу, ну мені виглядає безнадійно це все. А вони кажуть, робіть хороші приклади, зробіть одну вулицю і запустіть людей. Потім ще одну вулицю, і потім знайдеться довіра, і потім з'явиться пул людей, величезна громада, яка буде розуміти, що тільки так. Розумієте, і це типу, я вірю в те, що воно буде потрошки-потрошки нарощуватися і вибудується в дуже потужний рух. І тоді власне, ми не будемо тої культури, тоді з'явиться аристократія своя, і та країна зміниться потрошки. Це був Юліан Чеплінський, архітектор, урбаніст, і я думаю, що... І блогер. І блогер, так. Да. Знову ж таки, в Ютубі в нього є власний канал, який так за пошуком, якщо кинете, то Юліан Чеплінський, що українською мовою чи латинкою ви зразу його знайдете. Ну, я думаю, що поскільки ми не свині, які жити в загороді, що люди, то я думаю, що поки живемо, то надію буде мати. Я вам дуже дякую. Навзаєм, дякую. Будьте здорові, до наступного йоду. Щасливо. Щасливо.